На слово доводиться вірити міській владі і столичним транспортникам. Заборговану їм за 2 місяці зарплату віддадуть до Нового року. Принаймні, це обіцяв вже очільник КМДА Олександр Попов. Каже, профінансувати водіїв і кондукторів до 31 грудня мають більше, як на 50 мільйонів гривень. Наразі, нагадаю, люди майже голодують. Вкотре затримують зароблене, тож вони вже закладають свої речі в ломбард і не знають, чи буде чим накрити новорічний стіл.